Громадянин Ульянов Сергій Володимирович, колишній військовослужбовець комендантського взводу одної з військових частин спеціального призначення. Значить, з 8 вересня 2017 року звільнений з лав Збройних сил України. Після звільнення в судовому порядку намагається вирішити питання щодо отримання грошових компенсацій за ту частину служби, яку він відсутствував в військовій частині. Зараз іде судовий процес по третьому позову, всього їх 4. Два позови громадянином Ульяновим проіграно, відповідно, на третій суд він не з'являється. Тобто ми робимо висновок на даний час, тому що наші юристи працюють по цим судам, що вимоги громадянина Ульянова перейшли в судову площину, і вже на даний час можна припустити, що дана акція – ще одна спроба вплинути на рішення суду. На адресу Генерального штабу надійшло звернення від громадської організації «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів у місті Києві та Київській області». Ця організація виступила посередником в цій акції, яку оголосив Ульянов. І дійсно сьогодні зранку з 8:30 я, як уповноважений представник за дорученням, спілкувався з представниками цієї організації, і ми шукали шляхи надання допомоги в тому, щоб людина не доводила себе до тієї межі, про яку він оголосив. Ми вкотре висловили громадськості нашу готовність працювати в питаннях соціально-психологічної, професійної адаптації, допомоги військовослужбовцям, особам звільненим з військової служби, учасникам АТО. І, в принципі, до цієї роботи ми також сьогодні залучили одного з військових капеланів, отець Андрій Зелінський, який постійно знаходиться в районі проведення на сьогоднішній день операції об'єднаних сил, завжди знаходиться на передовій з військовослужбовцями в бойових підрозділах і має великий досвід допомоги в питаннях, де людина потребує саме душевної і психологічної допомоги.